у Сполучених Штатів Америки скінчилися гроші для допомоги Україні. Це не те, щоб новина, ми це знали, але про це нагадує очільник Пентагону Ллойд Остін і закликає 50 країн, що координують підтримку Києва, копати глибше. Причому, очевидно, і в прямому і переносному сенсі, щоб надати Україні якомога більше систем ППО. Гроші для допомоги Україні закінчилися, ракети, боєприпаси на торішньому рівні поки нема змоги постачати. І Ллойд на щомісячній конференції 50 країн, які координують підтримку України, оті 50 стран, які воюють проти Росії. Він нагадує, що потрібно активізуватись, що потрібно копати глибше і надати Україні більш життєво важливих наземних систем протиповітряної оборони і перехоплювачів. Ось про таке говорить Остін. Водночас військова підтримка Києва – це не благодійність, це холодні, жорсткі американські інтереси. Бачите, це говорю не я, це говорить Міч МакКоннелл. А Міч МакКоннелл – це лідер республіканців. Та, в Сенаті, але це ж теж ого-го. За його словами, прямий інтерес Сполучених Штатів полягає в тому, щоб не дати авторитарним режимам перекроювати карту світу з використанням сили. МакКоннелл, до речі, критикує Джо Байдена і каже, що він не зробив більше, щоб дати нашим друзям вирішальну перевагу проти агресії Путіна. І за те, що він не інвестував більш серйозно у відновлення військової сили Америки. Отак каже Міч МакКоннелл, детальніше почуємо. У питанні підтримки України ніколи не йшлося про благодійність. Тут не йдеться про демонстрацію доброчинності чи про абстрактні принципи міжнародних відносин. Йдеться про холодні, жорсткі американські інтереси. У наших інтересах допомогти зменшити військовий потенціал значного супротивника та при цьому не жертвувати життями американців. У наших інтересах стримувати агресивну поведінку, перш ніж вона спровокує перший конфлікт і безпосередньо загрожуватиме нашим найближчим союзникам і торговельним партнерам. Америка не може вдавати, ніби має щеплення проти наслідків війни в Європі. Крім того, США не можуть дозволити собі навіть думати, що відсутність реакції на агресію РФ якось посилить позицію Америки та стратегічну конкуренцію з Китаєм. Лідер республіканців у Сенаті також зазначив, що прискорення поразки Росії в Європі є саме тим, що допоможе Сполученим Штатам уникнути одночасної агресії з боку противників у Європі, а також в Індо-Тихоокеанському регіоні. За його словами, Сенат дуже скоро матиме шанс відновити наш суверенітет на південному кордоні, інвестувати в стратегічну конкуренцію з Китаєм, а також відновити нашу довіру в очах союзників і супротивників. Республіканці в Сенаті обумовили схвалення будь-яких додаткових грошей для України, нагадаю, одночасним посиленням імміграційних правил, спрямованих на зменшення нелегальних перетинів південного кордону США і депортацію тих, хто вже перебуває в країні. Навіть якщо домовленість досягнуть в Сенаті, її може не підтримати Палата представників, де республіканці контролюють, нагадаю, більшість. Переговори щодо цих законопроєктів на фоні передвиборчих дискусій крокування в США тривають з жовтня минулого року. Зараз в Сенаті кажуть, що кожен день на крок ближче до ухвалення ось цього фінансування для України. І законодавці продовжують над цим працювати. Це говорить і Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті. Тому ми сподіваємося, що над цим вони дійсно працюють. Я не хочу, щоб через 2, 3 чи 5 років, чи 4 мої онуки були змушені піти воювати в Європі чи Азії, тому що ми не вжили тих заходів, які мали би для підтримки зараз. Про це говорить сенаторка-демократка Джин Шагін. Почуємо. У п'ятницю я мала нагоду відвідати центр для біженців у Нью-Гемпширі, де зустрілася з кількома українськими жінками. Одна жінка була дуже вдячна, що їй дозволили повернутися на похорон свого брата, який загинув на війні. Ще одна жінка та її діти були з Маріуполя, і вона розповіла про жахіття облоги Маріуполя. Путін не просто веде війну проти України. Він націлився на сам фундамент демократії в усьому світі. Можете не сумніватись. Хоча ця війна здається дуже далекою для багатьох людей у Сполучених Штатах, це стосується й того, що відбувається в Америці. Я маю 4 онуків. Я не хочу, щоб через 2, 3 чи 5 років мої 4 онуки були змушені піти воювати в Європі чи Азії, тому що ми не вжили тих заходів, які мали б для підтримки України. Можете не сумніватись, на Сполучені Штати дивиться не тільки Путін. Це Сі Цзіньпінь, і Північна Корея, і Іран. Всі ті, хто хоче підірвати демократичний світ. Тому наші дії зараз критично важливі. Ось чому ми повинні підтримати запит на фінансування і довести справу до кінця.